Евтушенко. Поэт в России больше, чем поэт. Поэт в Кацапе більше, ніж поэт. А наш, то ж звичайнісінька людина. Або собі нап'ється, як естет. Або весь день працює без упину. Поета видно у скрутну добу. Проте, коли прийде лиха година, їбошить наш поет, що я їбу, а потім п'є за рідну Україну. Отак працює і п'є, працює і п'є. Така уже у нього видно вдача. Зліться і впаде, куди впаде. Прокинеться поезію хуяча. Поет в Кацапі більше, ніж Кацап. Тож доки нам сидіти, як у йобки. Давай вже по склянках розливай, обсудим наші творчі доробки. Дякую.